Скільки часу потрібно для того, щоб накачати твої м'язи? Скільки часу потрібно для того, щоб ти відчув перші об'єми, для того, щоб ти побачив, наскільки твоє тіло досягнуло змін? На мій погляд, перша зміна буде вже через 21 день. В подальшому зміни будуть повільніші, але більш естетичніші, більш наповненіші. Тобто, в тебе є проміжок часу 21-90 днів. І коли ти будеш зараз концентрований саме на цей проміжок часу, ти будеш викладатись кожного дня. Кожного дня ти будеш казати собі, цей день пройшов, він пішов в копілочку, я, значить, назбирав на цьому дні багато чого, що зробило мене сильнішим, що зробить мене ще більш сильнішим. В подальшому. Таким чином, кожного дня, коли ти ставиш собі, наприклад, трансформацію за 90 днів, ти знаєш, що відповідальність за цей день на тобі. І кожен твій крок, кожен твій камінчик допомагає складати цю гору до твоєї перемоги, цю гору до твоєї радості. Сконцентруйся на те, що твій шлях – це велика кількість кроків. Розпочни з маленького кроку, розпочни прямо зараз, тому що якщо ти цього не зробиш, хтось, можливо, з твоїх друзів, рідних, близьких запитає тебе, а як твоя мрія? І що ти тоді скажеш? Не їм, а собі. Подумай. Підписуйся на мій TikTok, Instagram, я допоможу тобі досягнути тіла твоєї мрії.